Наша російськомовність – це наслідок того, що колись Україна була підкорена, поневолена і травмована. Дерусифікація – це вбивство ворога в собі, а українізація – це визнання в собі українця. Мова – це ще частина самоідентифікації. Щоб почати говорити українською, є один найлегший варіант – це почати діяти і робити це системно. Більшості російськомовним українцям наші вороги дуже добре вправили мізки. І дійсно більшість українців, ті, які від початку в дитинстві, там, в юності говорили російською мовою, зараз дійсно свідомо переходять на українську. Ми сьогодні в культурно-громадському центрі «Шелтер Плюс» відкриваємо виставку «Мовні вправи». «Мовні вправи» – це проєкт «Геопорт культури» і ініціативи «Artist Support Ukraine», який фінансується USAID. Проєкт присвячено темам дерусифікації і деколонізації. Візуальні митці в своїх роботах рефлексують на ці теми. І цей проєкт втілюється одночасно в багатьох містах прифронтових, зокрема в Кривому Розі. І ось ми сьогодні стартуємо якраз цією виставкою. І на відкритті в нас буде панельна дискусія, присвячена дерусифікації саме в криворізькому локальному контексті. Я, наприклад, прихильниця тієї тези про те, що так званий суржик – це українська мова. Тобто це діалект, який певною мірою, звісно, покручений впливом російської, там, зокрема, в офіційному якомусь середовищі. Лінгвісти по-різному оцінюють це мовне явище. Хтось говорить, що це форма просторіччя, хтось говорить, що це форма такого от східноукраїнського, центральноукраїнського діалекту. Хтось говорить, що це просто така своєрідна суміш двох мов, такий соціолінгвістичний феномен. Єдиного погляду немає. Я підтримую ту думку, що суржик – це в будь-якому разі краще, ніж кацапська мова, тому що людині, яка говорить суржиком, перейти на літературну українську значно легше, ніж людині, яка говорить кацапською мовою. Так, в мене теж були слова, сидить моя одногрупниця, вона не дасть збрехати, що я говорила не перший, не перший, а я говорила перший. У нас в селі всі так говорили. Ну, не раз там пожартували, що за перший, інший раз. А потім я вже на перший перейшла, і мені якраз моє оточення українського філфаку мені допомогло перебороти оцей перший, стала перший. Після початку повномасштабного вторгнення я зацікавилася вдосконаленням своєї української, потім почала проводити розмовний клуб з дорослими. І зараз уже цього літа я активно пропагую розмовний клуб саме серед дітей, тому це десь от період війни повномасштабної, я саме займаюся розмовним клубом, як для дітей, так і для дорослих. І прийшла працювати вчителькою української мови в свою рідну російську школу, яку я закінчувала, де я 10 років говорила російською мовою абсолютно з усіма друзями-вчителями. Якось так, знаєте, на автоматі я там починаю говорити зі своїми колишніми вчителями, тепер уже колегами, так як я звикла, так як я це робила 10 років, тобто кацапською мовою. І це краєм вуха почула завуч тодішня Марія Семенівна, сподіваюся, вона ще жива. А вона була вчителька російської мови. Вона мене викликала в кабінет і сказала мені: «Я не поняла, а почему ты говоришь по-русски? Ты сюда пришла как учитель украинского языка. И чтобы я не слышала, что ты говоришь по-русски, ты меня поняла?» И вы знаете, о той сором, який я тоді відчула, і ось тоді у мене щось таке, знаєте, от клацнуло в моїй свідомості. І, мабуть, от тільки тоді я дійсно свідомо почала переходити на українську мову. Можна перейти на українську в будь-якому віці, зокрема саме щодо дітей, тому що я зараз активно пропагую українську за допомогою візуалізації, геймінгу, тому що діти, вони зараз не хочуть вчитися так, як ми раніше. Тому треба виходити за рамки. Для дітей, перш за все, потрібна розмова. Саме тому я проводжу розмовний клуб, говорю їх і намагаюся їх почути їхні ідеї і думки. Щоб почати говорити українською, є один найлегший варіант – це почати діяти і робити це системно. Коли людина зростає, вона створює своє уявлення про себе, я концепцію так звану, хто я в цьому житті, в цьому місці, де я перебуваю.
І мова – це одна із таких ґрунтовних, фундаментальних ідентифікацій. Це моя приналежність до певної спільноти. Зараз мені так само, як от Іра говорить, що там гидко говорити російською мовою, гидко її чути. Це все правда. Ну, але, на жаль, навіть от такою ціною, як от зараз, це доходить, на жаль, далеко не до всіх. І, на жаль, дійсно, от ми дуже часто чуємо російську в транспорті, от, ну, будь-де. Але, мабуть, дійсно, от у кожного в житті щось таке от повинно трапитися, щоб цей перехід відбувся. Стосовно переходу, він непростий, і цей процес потрібно супроводжувати підтримкою, спонуканням, посиленням оцієї здорової частини, так, ні в якому випадку не знеціненням, звинуваченням, доріканням, тому що коли ми таким чином звертаємося до людини, людина відчуває ніби атаку, намагається себе захистити і сказати, я буду обирати, я дорослий, я буду робити те, що я хочу. І зазвичай це щось протилежне, що ми вимагаємо від нього. Ми маємо говорити про таких, як Фаріон, ми маємо говорити про таких, як Міхновський. Тобто ми маємо говорити про людей, які несуть ідею нації. Також ми дуже багато почули про способів українізації, зокрема лагідної українізації. Так, це гуманно. Але, як на мене, це мало дієво, тому що 300 років нас дико, безпощадно вбивали в нас українці. Нас морили голодом, нам забороняли говорити нашою мовою, нам забороняли писати. Нам робили все, аби українці не чули. І сьогодні ми максимально намагаємося толерувати російську мову. Як на мене, це неприпустимо толерувати це. Обираючи українську, обираючи ту мову, якою говорили, скажімо, наші дідусі і бабусі, або, наприклад, якщо людина етнічно, там, да, можуть бути бабусі, дідусі росіяни, але людина народилася тут і вона обирає українську ідентичність, то дуже важливо і говорити українською для того, аби відмежувати себе, особливо зараз під час повномасштабної війни, коли оцей розділення свій чужий особливо гостре і контрастне, відмежувати себе від ворога і відмежувати себе від поневолювача. 10 років тому відбулося вторгнення, коли почалася повномасштабна війна. Люди вже побачили, що ці посили, браття, спільна історія, що це не є правдою. І з одного боку складно відмовитися від частини себе, бо це є вже органічна якась частина сприйняття себе. З іншого боку, ми розуміємо, що це щось вороже, щось не на користь нам. І тоді перехід, він складний, тому що складно от взяти і в будинку вирвати фундамент та, і змінити його. А з іншого боку, ми розуміємо, що це наша зброя. Мова – це зброя. Ми можемо протистояти ворогу, ми можемо показати, що ми є. Це наша самоідентифікація. Такі заходи більше потрібні для саме для тих, хто кому яка різниця, грубо кажучи, а не ну тут зараз зібралися, умовно кажучи, більшою мірою однодумці. А корисно приводити на такі заходи тих людей, які ще не настільки свідомі, щоб зрозуміти, що перехід на українську мову – це не тупоє стадо, що, типу, ви понтуєтесь, ось я такий українець. По факту – ні. По факту ми теж маємо шкодувати, що ми зробили це, на жаль, тільки з 22-го року, а не раніше. Ми маємо вирватися із русифікованих лап, тому що, вибачте, але кацапи розуміють, що там, де є його мова, там, де є його культура, він там може збудувати свою державу, там є його люди. Тому ми маємо максимально дистанціюватися від ворога і дерусифікуватися, визнати в собі українців, вбити в собі ворога, щоб він вмер наяву. І українізуватися. Тобто, от як на мене, це дерусифікація – це вбивство ворога в собі. А українізація – це визнання в собі українця.